тут, як ви бачите, метрів 50 може є, а може немає. Далі там, де зарослі, отам ви бачите, каміші і так далі, дерева, там також де потічок, туди метрів 5. За цими деревами дитячий майданчик зразу знаходиться, дитячий від цього будинку. За цим деревом дитячий майданчик від цього будинку. Руслана розповідає, чи потрібна тут вбиральня, у жителів мікрорайону не запитали. Думки громади абсолютно ніхто не спитав. Я вважаю, що ми перше, що треба було зробити, обговорити з мешканцями прилеглої території. Так? Як вони до того відносяться? Треба, звичайно, ми б сказали, треба, але в більш вдалому місці. Олександр Криштофор, батько двох дітей, мешкає неподалік. Розповідає, із сім'єю неодноразово влаштовували пікнік біля місця, де розпочали будівництво. Щодо розташування вбиральні поруч, каже. Ми якби проти цього всього. Буде неприємний запах, а якщо це ще тим більше, що я не впевнений в тому, що настільки воно буде часто прибиратися, щоб було чисто і акуратно. Будівництво вбиральні, за словами мешканки будинку поруч Руслани Дудар, почали 15 серпня. Наразі розчистили місце, підвезли щебінь, підвели воду та облаштували каналізацію. Сьогодні намагалися викачати звідти воду. Люди їм завадили. Почали, вони хотіли викачувати там ці люки, чистити. Вони забиті повністю, до самого верху вони забиті. Тому я не просто навіть не знаю, якщо вони навіть їх тут побудують, то він та каналізація заб'ється через, я не знаю, день-два, мабуть. Тому знову ж таки люди вийшли і не дали їм викачити ту каналізацію, заборонили їм тут будь-що робити. Наталя Жаркова також проживає в багатоповерхівці поруч із місцем будівництва. Жінка пропонує облаштувати громадську вбиральню біля вольєру для вигулу собак. Начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міськради Тетяна Цип пояснює. На цій ділянці нема мереж централізованого водопостачання та водовідведення. І там дуже близький рівень ґрунтових вод. Тетяна Цип каже, місце, де зараз будують туалет, обирали через наявність каналізації. Також тут підведена вода. За її словами, таке будівництво дешевше. В нас взагалі виділено коштів на облаштування відпочинкової зони. Саме облаштування цієї площадки, воно проходить в рамках виконання робіт на цьому об'єкті. Ось його розташування на ділянці біля пішохідної зони. Але він віднесений від меж берегової лінії озера на відстань більше 25 метрів. Це, як то кажуть, санітарна зона. Голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков каже, норми розташування громадських вбиралень для річок та озер різняться. Відносно річок Південний Буг – 100 метрів і більше. І я хочу сказати одне, що водоохоронні зони, вони залежать ще від схилу. Якщо є схил до водного джерела, до водних ресурсів, ці всі смуги і водоохоронні зони, вони збільшуються. Еколог додає, при будівництві туалету біля водойм треба враховувати його вплив на природу. Мені здається, що цього туалету, цього джерела забруднення, так, це небезпечний об'єкт. Туалети – це є небезпечні об'єкти для навколишнього природного середовища. Його в генеральному плані міста Хмельницького немає. Мешканці багатоповерхівок, поблизу яких будують вбиральню, написали листа в екологічну інспекцію Хмельницької області з проханням перевірити, чи будівництво відповідає вимогам, а також збирають підписи з вимогою зупинити та перенести будівництво. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.